ну, холодно уже на улице, зима на подходе. И, наверное, стоит задуматься о том, что будет в наших с вами домах. И самое главное, что будет на оккупированных территориях и на уже недавно освобожденных территориях. Вице-премьер-министр Владимир Гройсман в нашем эфире. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір, добре. Перейдемо на українську. Я якраз хотів з цього почати, цю годину і цю розмову. Чи є у вас впевненість, що на тих територіях, де багато що зруйновано, де дуже важко налагодити життя, вам вдасться все налагодити? Ну, я кажу про електрику і про тепло до початку зими. Хотів би зазначити, що сьогодні Україна технічно готова до опалювального сезону. Технічно. Я маю на увазі, що всі системи підготовлені і ми не бачимо тут якихось загроз. Хотів би ще раз зазначити про те, що Україну готують до опалювального сезону не міністерство, а готують міські ради, районні ради, обласні адміністрації, районні адміністрації. Тобто люди, які знають свою справу і роблять це. Ну чекайте, ви кажете, ми не бачимо загроз. Є російська загроза, нам може просто вентиль закрити. У нас є опалювальний сезон з двох частин. Перша частина – це технічна, я про неї говорю, що Україна підготовлена, окрім територій, які сьогодні є тимчасово окуповані. Також на звільнених територіях є сьогодні проблеми, де ми допомагаємо їх вирішувати, оскільки там є ряд загроз. Але є інший чинник – це питання енергонезалежності нашої держави. І ми знаємо про те, що і газ, і вугілля сьогодні – це все використовується як засіб тиску. І тут ми сьогодні працюємо над серйозним планом заміщення газу і проходження опалювального сезону, можливо, на дуже важких напружених умовах, але ми це зробимо. Я пам'ятаю першу газову війну 5-6 року, я був міським головою тоді Вінниці, і я перше стикнувся з проблемою нестачі газу, коли, пам'ятаєте, там вентиль закривали, і коли котельні працювали. Ну, всі цього побоюються, я навіть знаю, що команда американських радників є, вона виробляє стратегічний план, що країні робити, якщо це станеться. Є антикризовий штаб, який сьогодні працює, енергетичний, там працюють наші колеги з Сполучених Штатів найкращі, працюють українські колеги найкращі в сфері енергобезпеки і енергозабезпечення, а також канадські фахівці. І ми напрацьовуємо різні сценарії, які дозволять нам напружено, складно, але ми витримаємо і пройдемо цей складний час і вийдемо сильніше з нього. Ви могли б про це детальніше сказати? Просто я щойно з Вашингтона на цьому тижні повернувся. Те, що мені говорили в Вашингтоні, казали, що є представники багатьох міністерств, міністерства енергетики, ну те, що я знаю, і навіть міністерства з питань надзвичайних ситуацій, ну, з департаменту, і вони виробляють кризовий план на випадок, якщо Москва дійсно піде на цей газовий шлях. Не вони, а ми спільно виробляємо, і колеги завжди підкреслюють, що це український план, так. Але вони нам допомагають, оскільки до чого ми готуємося? Фахівці, які з нами працюють, вони мають досвід практичний. Вони стикалися з цими проблемами. Ми поки що, слава Богу, ні, але маємо цей досвід. Є різні сценарії, різні, від самих серйозних до м'яких, але ми готуємось до всіх для того, щоб і заміщувати газ, і розуміти, яким чином функціонувати має система в умовах обмеженого газу і обмежених тисків. Тобто буде підготовлено декілька сценаріїв, в якій ситуації, як ми маємо поводити для того, щоб пройти цей період. Якщо повернутися до початку нашої розмови, добре, є люди, які дивляться нас зараз, вони не на звільнених, а на досі, ну скажімо так, чесно скажемо, окупованих територіях. Що буде з Донецьком, що буде з Луганськом, чи не замерзнуть ці люди? І ну там українці, там наші громадяни, що може зробити держава, що може зробити уряд, щоб у них все було добре? Наскільки взагалі це можливо? Нам дуже важко сьогодні працювати на ті території, ми розуміємо, що ми не маємо доступу і ми не можемо сьогодні оцінити реально, що там відбувається, на превеликий жаль. Якщо люди відчувають загрозу проходження опалювального сезону на територіях, які тимчасово окуповані, вони завжди можуть скористатися можливістю переїхати в іншу область працювати. Я хочу зазначити, що уряд прийняв рішення компенсувати на кожну людину 854 гривні на оренду житла. В принципі, це була наша пропозиція, оскільки я вважаю, що будувати нове житло, реконструювати старе, це достатньо довго і корупційно. Коли ми допомагаємо адресно кожній людині, і вона може в кожному регіоні орендувати для себе житло або для своєї родини, якщо три людини, це 2400 гривень. І це можна зробити в будь-якому регіоні, людина може обрати, де і яким чином орендувати житло, там, де є робота, дитячий садочок, школа або щось інше. Всі інші соціальні стандарти, вони будуть мати такі, як забезпечує сьогодні держава. І окрім того, хотів би зазначити, що сьогодні ми з представниками ООН, представниками Європейського Союзу, Світового банку, напрацьовуємо план відновлення України, де питання Донбасу
є достатньо серйозним питанням. І саме головне, що не тільки відновити інфраструктуру, потрібно реінтегрувати цей регіон до нормального життя, до мирного життя, і фактично соціальна адаптація людей – це дуже важливо. Вони переживають сьогодні жахливі часи. Ну, чекайте, зараз багато хто не про реінтеграцію, вибачте, кажуть про спорудження цієї стіни, якою треба відгородитися від Донбасу. Віце-прем'єр Володимир Гройсман у нас в ефірі. Ви знаєте, я хотів би з вами прокоментувати цей сюжет і розібратися, навіть от не стільки на мої вопроси відповідає, скільки відповідає на ті вопроси, які у людей виникли. От ми з вами смотрели, улыбнулись несколько раз. Чого люди бояться? Бояться, що ліса вирубять, бояться, що якась там невідома бетонна стіна пройде через села, через озера. От давайте розберемося. Во-первых, що це буде? Стіна – це назва, умовна назва. Нічого спільного з тим, що буде будуватися якась стіна, тут немає. Що буде? Мова, а ви тільки що побачили в своєму сюжеті, абсолютно гарно було показано графікою, що буде зроблено. Тобто це відповідне облаштування державного кордону України з Російською Федерацією, в якому будуть облаштовані в тому числі технічні засоби та раннього попередження вторгнення на Україну. Це перше. По-друге, жодних вирубок лісу або щось іншого не передбачається, оскільки в кожній території, де є от така проблема, вона буде вирішувати цивілізаційно, в тому числі, цивілізовано, в тому числі і пункти пропуску, щоб вони були нормальними, комфортними для людей, які мешкають на територіях. Але ми розуміємо, що цей кордон одного часу стане кордоном Європейського Союзу. І, на мій погляд, дуже було б важливо, в тому числі, щоб цей кордон забезпечив можливості нам провадження безвізового рішення режиму з Європейським Союзом. Є дуже важливе питання у людей, які нас зараз дивляться. А Донбас, він по який бік цього кордону буде? Донбас – це Україна, і я думаю, що не треба нікому на цьому питанні спекулювати. У нас є надзвичайно складні виклики, які є сьогодні на Донбасі. Це агресія військова і окупація іноземними військами, ми це знаємо. І це питання потребує рішення. Є мирний план президента, є чітка ініціатива про те, що в Україні має бути мир, і люди, які живуть на Донбасі, вони мають отримати право повернення до мирного життя, і вони цього очікують. Але для цього потрібно, щоб кожен бойовик, російські війська відійшли абсолютно на свою територію. Ми піддали сьогодні серйозній агресії, яка зробила заручниками мешканців Донбасу. Ну чекайте, що у нас зараз відбувається. Одні кажуть, треба Донбас відгородити стіною, інші, перебуваючи в тій окупованій зоні, вони бояться, що Україна відгородиться до них стіною. Та ні, як ми будемо діяти? Тобто ви будете чекати, поки будуть звільнені ті території, потім... Ми говоримо ще раз, не треба плутати. Окей. Є державний кордон України з Росією. Це мова йде про кордон між двома державами. Донецька область, Луганська область – це Україна. І жодних ніяких там споруд не буде. Мова йде тільки про кордон. Умовна назва «стіна», я про це сказав. Друга позиція. Є сьогодні будівництво фортифікаційних оборонних рубежів, які дозволять сьогодні, згідно плану мирного президента, про припинення вогню, двосторонньої, до речі, проводити мирний план. Це дає можливість сьогодні повернути мир. Мова йде не про те, що Україна щось робить для того, щоб відгородитись. Ні в якому разі. Я ще раз наголошую на тому, що ці території – це Україна. І ні в кого не має бути сумніву. Як і Україна – це Крим, який буде повернуто. Але я розумію, що шлях повернення буде дуже важким. Але наші успіхи, успіхи України – це найкращий рецепт того, щоб ці території повернулись в Україну. А що стосується людей, то безумовно вони сьогодні переживають надзвичайно важкий період. Тому я ще раз наголошую на тому, що жодних будівництв, відгородження когось або встановлення якихось нових кордонів немає. Це люди хотіли почути. Дякую, у нас час впливає. У мене останні запитання, якщо можна, дуже прямо, чітко і конкретно. Ми бачили грузинські реформи. У нас тут в ефірі був президент Саакашвілі, ми з ним говорили. Ми говорили з Кахою Бендукідзе, теж в цій студії у нас був телеміст. Український уряд, ви є представником уряду, зараз звинувачують в тому, що, ну, є ж простий рецепт, чому ці реформи не втілюють в Україні. Що би ви сказали? Я не можу говорити за всі сектори відповідальності всього уряду, можу сказати тільки за те, за що я відповідаю я в уряді. Перша частина – це питання децентралізації влади і місцевого самоврядування. Сьогодні пакет законів готовий.
І він готовий не тільки сьогодні, а бувши готовий в кінці весни. Чого на превеликий жаль? 226 голосів. Парламент не голосує, на превеликий жаль. В нього ще є, у цього парламенту, історичний шанс проголосувати ці реформи для того, щоб з 1 січня країна зажила по-новому. А з іншого боку, можу зазначити, що по результатам виборів, з Божою допомогою і підтримкою українців, буде створена нова реформаторська більшість, яка обов'язково проголосує ці закони, і з 1 січня країна буде вже децентралізована. Окрім того, ми маємо серйозну політичну волю президента, який абсолютно чітко заявив, що він підтримує децентралізацію, що він готовий віддати свої повноваження для того, щоб влада в регіонах на територіях обиралась, і це буде зроблено безумовно. Я ловлю вас на слові. Спасибо за разговор. Спасибо и вам.